В опозиційній платформі «За життя» назвали свого прем'єра. Кого висунули кандидатом на посаду очільника уряду в разі перемоги на парламентських виборах та про що іще говорили на з'їзді партії? Про це в матеріалі. Мир на Донбасі, повернення полонених та підвищення рівня життя українців – ключові тези програми опозиційної платформи «За життя». Сьогодні ми починаємо свій побєдний поход в парламент України. Поход не для себе, поход для того, щоб виправити ту ситуацію, яка сьогодні в нашій країні. Ми об'єдналися заради миру! Ми зупинимо тарифний геноцид. По-третє, ми встановимо мир на Донбасі. І останнє. З нами мільйони українців. Победа буде за нами! Саме мир на Донбасі – одна з головних цілей, заради якої опозиційна платформа «За життя» іде у парламент, наголошують у політичній силі. Ще в січні на з'їзді партії було прийнято план концепції врегулювання кризи на Сході. Ми об'язані принести мир в Україну. Ми об'язані урегулювати ситуацію на востокі країни. Ми об'язані реалізувати цей мирний план. И этот мирный план будет зависеть в том числе и от того, каким составом и в каком количестве мы придем в парламент, получив доверие наших граждан. Потому что мы должны дать ответ Донецку, Луганску и Москве в вопросе того, что мирный план, выполнение Минских соглашений – это то, что мы обязательно сделаем и обязательно реализуем. Працювати в інтересах людей, підняти рівень життя та економіку і об'єднати країну обіцяють у політичній силі. У опозиційній платформі «За життя» вже готові і до формування нового уряду, який і буде реалізовувати ключові цілі партії. Ми об'єднались раді міра. Ми об'єднались раді процвітання і розвитку нашої любимої України. Ми об'єднались для того, щоб зробити життя людей краще. Но одновременно з парламентом, по действующей Конституции Украина будет выбирать и новое правительство, и нового премьер-министра. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий премьер-министр. Это Юрий Бойко. Мы повернемо мир на Донбас. Україна виконає Мінські угоди. Донбас отримає автономний статус у складі України. Приймемо закон про амністію, про вибори та закон про вільну економічну зону на Донбасі. Дорогі друзі, ми створимо правову демократичну державу. Приймемо закон про всеукраїнські та місцеві референдуми за народною ініціативою. Відмінено всі антиконституційні закони про мову, освіту, перейменування церкви. Ми відмінимо закон про люстрацію і так звану декомунізацію, яку перетворили на ганьбу. Друзі, ми забезпечимо відповідальність влади. Україна стане парламентською республікою з широкими повноваженнями місцевого самоврядування. Учасники з'їзду представили і першу десятку списку кандидатів. Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв та Тарас Козак. Саме вони і поведуть політсилу у парламент. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер».